Дорогі брати і сестри, хотів би разом з вами сказати славу нашому Господу. Я вибачаюся трошки з горлом мене непорядок, але постараюсь якби, е, довго не говорити і не напрягати голос свій, для того, щоб сказати те слово, яке е, лежить в мене на серці сьогодні, коли ми будемо учасниками в цій відомій заповіді, я хотів би, щоб ми могли б звернути нашу увагу на Господа, нашого Ісуса Христа. Якраз ця видима заповідь дає можливість для нас, людей, знову і знову розуміти про те, що було звершене для нас Ісусом Христом, Сином Божим. І хто є для нас Христос? Хто Він для нас є? Це є питання, на яке потрібно собі дати відповідь. Я, Знаєте, без господства Господа в нашому житті християнство просто стає мертвою релігією. Без господства Господа в нашому житті християнство є мертвою релігією для нас. Я хотів би на це звернути увагу, через Боже Слово глянути на це. Я, хто для мене Господь? Ісус Христос. Історична особа, чи ще хто такий? Він є, про кого ми сьогодні нагадуємо, про кого Ти нагадуєш собі сьогодні? Про кого церква сьогодні нагадує, про кого я нагадую сьогодні для себе? І Ісус Христос запитав у своїх учнів в 16 розділі Івана, від Матвія, в 13 вірші і нижче, коли прийшли Ісус у сторони Кисари Филиппові, то питав учнів своїх, за кого мають люди мене, сина людського? Вони сказали: одні за Йоанна Хрестителя, другий за Іллю, Інший за Єремію або одного із пророків, і сказав він до них. А ви за кого мене вважаєте? Хто я? А син Симон Петро відповів: Ти є Христос, син Бога живого. тоді Ісус промовив до нього: Блажений ти Симоне, сину Іони, бо тіло й кров не відкрили тобі цього, а отець мій, який на небі. Кажу я тобі, і кажу я тобі ти, Петро, і на ці скелі я збудую церкву мою, і сили пекельні не подужують її. Ця розмова Господа Ісуса Христа з учнями, який задав для них питання: як люди говорять про мене, що вони думають про мене, і як вони на мене говорять? Ви знаєте, Ісус Христос чув про себе. Він знав, і не було потреби йому для того, щоб е, хтось йому розповів, як люди говорять про нього. Тому що були і, не, і ті люди, які поважали Ісуса Христа, і були ті люди, які не любили Ісуса Христа, просто ненавидили Його і завісті, і з різних причин були люди, які мали в своєму серці до Ісуса Христа зовсім інше відношення, чим Його учні, чим ті, яких він ісцелив, і Христос це про це знав, але запитав у своїх учнів. Він хотів знати, як вони думають про нього. Він хотів знати, що вони скажуть. Чи вони скажуть так, як вони думають, чи скажуть вони так, як він хоче почути? Бо буває, коли людині задаєш питання, то людина каже, а що ти хочеш почути? Тобто це вже. Десь не є істина, не близько істини, коли людина хоче щось почути. Істина в тому, що як я думаю про людину, це моя істина. Можливо, вона буде спохибкою про ту людину, але це моє щось буде. І якраз Ісус Христос хотів добратися до того, щоб учні сказали, як вони думають про нього. І ось що люди говорили про Ісуса Христа, який був серед їх в той час е, жив серед них, ходив, учив Що вони думали? Бачили Господа Ісуса Христа. Сьогодні вірують Господа Ісуса Христа, такого, який як, якого їм преподносять, при, якого історики дають, знаєте, яку е, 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 вірять в такого, або знають такого, як, як про якого вони прочитали в Біблії, в Євангелії, в Божому Слові. І в є якась, е, знаєте, е, до Ісуса Христа особливе відношення. взяти всіх нас і в кожного з нас є до Господа своє відношення. Через щось сталося, склалися ці відносини, сталися вони, знаєте, якось по особливому Господь торкнувся нас, покликав нас, знайшов нас, визволив нам, простив нас. Знаєте, і і ось нас якраз складаються відносини до Господа Ісуса Христа. Одного разу, коли книжники фарисеї побачили про те, що він їсть і п'є із митарями, і грішниками. І вони почали: знаєте, ну як це він? Учитель їсть з митарями, і грішниками. А він запитав: Скажи мені, а хто більше любить? Кому більше прощено? І від цього складається відношення. Мені багато прощено. Я Посвячує для Господа своє життя. Інший чоловік багато прощено, але прийшов і душить того, і вимагає від того, хто йому був винуватий. Скажіть, багато було прощено чи ні? Багато. Дуже багато, надто багато. Але він оцінку зовсім іншу зробив. Він прийняв це, знаєте, як довше якесь. Як будь-то, знаєте, щасливий випадок і не оцінив того, хто зробив для нього це, і пішов шукати товарища, який був винуватий для нього. Це прийшла Господа Ісуса Христа. Про боржників. Два чоловіки, які були дуже винуваті, але їхня поведінка. І відносина неоднакові до того, хто це зробив. Я хотів би звернути вашу увагу на те, що тут учні говорять, так люди кажуть, що це Іоанн Хреститель. А Іван Хреститель казав, що ні, я не, я не той, хто має прийти. Я тільки рівняю дорогу, а йде за мною сильніший за мене. Я недостойний розв'язати розв ремінь, ремінь на обуві нього. Я недостойний. Іоанн Хреститель, він знаєте, Він Ісуса Христа возвеличував, Він знав, що це є син Божий, що він Месія, який прийде на землю. І ось. Інші думали, що це Ілля, Єремія або один із пророків. Вони говорили, що це син Теслі, син Давидів. І багато, можливо, ще ми можемо до цієї переліку відносити, як про Господа Ісуса Христа говорили. Коли Ісус Христос стояв, знаєте, перед натовпом, і Пилат запитував в людей: це чоловік. Він звертався до людей. Каже, це є чоловік, це є людина. А всі кричали: розіпни його. Він не знаходив в ньому вини. Він був праведний. І він, Пилат не знайшов в ньому вини. За що ж я маю розіп'яти його? Вони зовсім не хотіли про це говорити і слухати. Вони почали говорити про те, щоб був розіп'ятий Син Божий Ісус Христос. Звідки таке відношення до Спасителя і Господа? І все ж таки воно було. Ми визнаємо про те, що таке відношення було. Ви знаєте, від того, як ми. Як ми Е, яку оцінку ми даємо для людини? Таке і наше відношення до цієї людини. Яку ми оцінку даємо для цієї людини, таке і відношення наше до неї? Коли ви розумієте, що ви маєте справу з обманщиком, яке ваше буде відношення з цією людиною? Ви будете пильнувати, щоб вас ніхто не обманув? Якщо перед вами злодій. І ви розумієте, що перед вами злодій, і вам треба справу мати з ним, як ви будете відноситися до нього. Ви будете пильнувати, що вас не обкрав. Яке наше знання про цю людину, таке й наше відношення? І ось Ісус Христос хотів знати, як відносяться до нього учні. І Петро сказав на це запитання, яке Христос поставив для них. Ти є Христос, Син Бога живого. Слава нашому Господу! Ти є Христос, син Бога живого. Я такого ніколи не роблю. Але сьогодні хотів би зробити. Ви знаєте, я хотів би сьогодні разом з вами, і хто так вірить в це, і так і сповідає в своєму житті, хотів би. Разом, всією церквою, просто визнати це ім'я. Визнати це визнання. Ви не, ну, не порахуйте мене за якогось такого, що я в недільній школі або вчитель. Просто я віру в те, що ми так мало повторяємо це слово. Ми так мало, знаєте, собі нагадуємо про про, про цю основу, яку має мати кожний християнин. Про цю основу, яку має мати церква. Церква, яка втратила цю основу, вона не являється церквою. Християнин, який утратив цю основу, він не є християнином. Він просто релігійна людина або релігійний якийсь заклад. Я хотів би з вами разом сказати сьогодні. Можливо, на це питання. Яке поставив Ісус Христос. Я хотів би сказати про те, що ти є Христос, син Бога живого Давайте разом сказати. Ти є Христос, Син Бога живого воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Сідайте, будь ласка, дякую вам. Ти є Христос, син Бога живого. Я хотів би, щоб ви могли б сказати, щоб душею почути це, всією внутрішністю почути це. Ти є Христос, син Бога Живого. Це є визнання, яке я маю знати на всякому місці. Коли гріх приходить, знаєте, коли сатана наступає, коли світ встає проти тебе, а ти знаєш, ти віруєш в Ісуса Христа, Сина Божого, який прийшов на цю землю, який віддав своє життя, який пролив святу кров за тебе, який віддав своє тіло за тебе, який приніс себе в жертву на Христі за нас, грішних людей, щоб викупити нас, щоб зробити нас достойними, які можуть предстати перед Богом і Отцем. Алілуя! Слава Ісусу, це є визнання, визнання, яке дає віра в Ісуса Христа. Через Боже Слово ми це знаходимо. І коли ми приступаємо до цієї заповіді, то апостол Павло, пишучи до церкви в Корінфян, пишучи не просто для Тимофія, для Тита, до Филимона, можливо, ще до якоїсь особи або передаючи окремі вітання, можливо, Акілі і Прискілі. Ні. Він пише до церкви, яка знаходиться в Коринфі. Можете собі уявити, коли апостол Павло написав би листа, і вас не було б в церкві сьогодні. Ми зачитуємо цей лист до всієї церкви, і вас нема в церкві. Скажіть, будь ласка, ви могли б його почути? Могли б. Після того, знаєте, послухати десь відеозаписі, потім, можливо, взяти листа, прочитати. Але коли весь збір знаходиться, знаєте, я вважаю, коли люди збираються як Церква Господа Ісуса Христа, ми говоримо про те, що щось є особливим. В останній час неволю, як би сказати, принижується цей збори християн. Принижується, коли люди збираються до церкви, можуть нажати на кнопочку і слухати проповіді, читати Біблію самі, і самих можуть сказати, що ми можемо спасіння мати, знаєте, вдома звершити хліболомання для себе. Багато деяких речей ми зустрічаємо чудернацьких таких в останній час. Але коли Господь дав можливість нам зібратися, зібратися з святим людям, це є особливий збір. Це церква Господа Ісуса Христа. Це є особливо вибрані люди, вибрані з цього світу, відокремлені. Це люди ті, які за яких заплачена ціна. Це люди ті, які перейшли з царства темряви в царство Сина Божого. Вони є його власністю. І ось коли зібралася церква, апостол Павло пише до такої церкви свого листа, да й каже про. Хліболомання про причастя і про наше відношення до нашого Господа. Коли ми визнаємо, що Ісус Христос є Син Божий, то іншого поруч з ним немає, не можна поставити нікого, хто б міг би затьмарити Його, кому б можна було б ще поклонятися, крім нього, немає. І апостол Павло писав до Коринфян. Це є 10-й розділ. З 15 -го вірша. Говорю вам як розумним. Суді самі, що я говорю. Чаша благословіння, яку благословляємо, хіба не є спільність в крові Христовій? Хліб, який переломляємо? Хіба не є спільність у тілі Христові? Два запитання: чашу, яку ми розділяємо, і хліб, який ми ламаємо. Хіба це не є спільність з Ісусом Христом? Це якраз дозволяє тобі і мені, е, видимо, доказати і показати твою віру, Твоє відношення до Твого Спасителя, до Господа. Що я вірую, що Ісус Христос то є син Бога живого. Я це ісповідую, я це роблю, свідомо роблю, я участвую в Його крові і в Його тілі, я їм Його, я причасник до нього. І він запитує цим запитанням. Бо один хліб, одне тіло, а нас багато, бо всі від одного хліба причащаємося. Погляньте на Ізраїля за чилом хіба ті, що їдять по святи, не спільники жертвенника? Що ж я кажу, що ідол є що-небудь? Абольський по посвят ідольський є що-небудь? Ні, але те, що пога... посвячують погане, демонам посвячують, а не Богові. А я не хочу, щоб ви були спільниками демонів. Не можете чашу Господню пити і чашу демонську. Не можете в трапезі Господній причащатися і в трапезі демонській. Чи будемо ми випробовувати Господа, хіба ми сильніші від Нього? Ось такими стільки запитань, стільки запитань у цьому невеликому відрізку, знаєте, текстів Слова Божого. Апостол Павло задає до тих, хто він, тих, кого він називає розумними. З самого початку. Самі розсудіть. Я до вас пишу як до розумних людей, і задає запитання, щоб ми могли б думати. Слово Боже говорить, коли ми. Їмо хліб і чашу беремо, ми маємо розсуджувати про тіло Господа Ісуса Христа і про Його святу кров. Коли ми визнаємо, що Він є Син Божий, що Він є Ісус Христос, що Він є Месія, ми маємо розуміти про те, що це не просто історична особа на Христі була, це не просто людина була на Христі розіп'ята. Це був розіп'ятий син Божий. Він вмер на Христі, віддавши своє життя за тебе і за мене. Слава нашому Господу! Щоб в його ранах ти получив уздоровлення, щоб через його святу кров ти і я міг очиститися і омитися, і стати чистим і святим, і оправданим. Перед Господом. І тому, брати мої сестри, коли сьогодні в нас такий день, і останній неділя в цьому проходячому році, ми маємо сказати, Господи, ми дякуємо, що Ти нам відкрився. Ми дякуємо, що ми такого Тебе пізнали. Ми дякуємо, що ми можемо розуміти, де ми праві, а де ми не праві. Вам пастир навіть не потрібний. Вам Ніхто з сторони не потрібний. Дух Святий через вашу совість, через мою совість, свідкує мені, де я правильно поступаю, а де неправильно. Ви можете сказати на це амінь. Дух Святий, він свідкує нам, Духу нашому, коли ми є діти Його, а коли ми відвертаємося від Нього, коли ми неправильно робимо, коли ми неправильно робимо, коли ми осуджуємо інших людей, коли ми з ставимося до інших людей, коли ми не любимо ворогів наших, коли ми, ну читаючи Боже Слово, ми можемо багато знайти прикладів, коли ми неправильно робимо. А ми знаємо, коли ми правильно робимо? Правда, знаємо, тоді легко на душі, тоді ні від кого не ховаєшся. Тоді сміливо молися є сила в молитві. Тоді ти відкритий перед всіма людьми, навіть тебе, коли звинувачує, ти відкритий перед всіма, тому що в твоєму серці немає лукавства, ніякої темряви, навіть тіні від темряви немає. Там присутній сам Господь Духом Святим, бо Він просвітлює кожний куточок твого серця, кожну, кожну твою думку Він знає. Алілуя І ти відкритий перед всіма людьми. Тобі немає чого ховатися. Ти сміливо можеш, Господь прийде за тобою, і ти сміливо можеш пристати перед Ним. Тебе немає причини боятися приходу Господа. Тебе немає причини боятися кінця світу? Немає. Чому? Бо Христос в твоєму серці поселився. Він народився там, Він зростає. І ти разом з ним. у Повний такий зріз мужа досконалого, духовну людину. Так називається досконалий чоловік. Духовна людина, яка може все переносити, все терпіти, яка всім задоволена, і вона є щаслива і благочастлива. Алілуя, Слава Господу! Я хотів би бачити вас, таких і себе. Хотів би, ми до цього стремимося. Ми і сьогодні маємо це служіння, брати мої і сестри, коли ми будемо участвувати в цій заповіді, щоб наше серце було б готове. Ми протягуємо руку, ми беремо хліб ломимий. Це тіло Господа Ісуса Христа і нас совість не осуджує. Ми беремо чашу, це є кров Господа Ісуса Христа, нового завіту, який Він заключив з нами. Ми вступили в цей завіт, і нас совість не осуджує. Чому? Бо ми стараємося її представити перед Господом. Ми стараємося так жити, так як Богу до вподобі. Можливо, хтось переглядає своє життя, і вам потрібно, щоб Господь милістя явив. Він милосердний. Слава нашому Господу! Він милосердний. Вам потрібна милість Божа. Знаєте, коли ви прийшли до Нього, як до Ісуса Христа, Сина Божого, в нього є милість, та як для тої жінки. Жінки-блудниці, у людей на неї милості не було. Вони хотіли її побити камінням. Але в сина Божого достатньо було милості. Для того, щоб її простити, для того, щоб її направити на правильну дорогу і спасти її. Боже милосердя настільки велике, але і Божа справедливість також настільки велика. І тому хай Бог бласить цих нас, брати мої сестри, щоб ми могли б участвувати в цій заповіді достойно. Хотів би разом з вами. Помолитися, визнати Ісуса Христа своїм Господом і сказати: Ти для мене зробив все.